Вже традиційно наприкінці квітня в Полтаві проходить міжнародний телевізійний фестиваль-конкурс мистецтв «Зоряний Олімп». Цього року за звання переможців конкурсу та звання гран-прі змагалися понад 2000 конкурсантів, представників більшості областей України. Незмінний ідейний натхненник конкурсу талантів Віталій Нечитайло зазначає, щороку «Зоряний Олімп» вражає глядачів своєю динамічністю та феєричністю. Мені приємно, що коло наших друзів кожного року приходять все нові творчі особистості, які свої родзинки, а інколи і дуже цікаві і кардинальні речі приносять для того, щоб наш фестиваль ставав краще, краще, краще. І я дружу з іншими організаторами інших міжнародних фестивалів конкурсів, то вони нам заздрять. Заздрять по-гарному, заздрять Полтаві, що в нас таке чудове місце і з радістю сюди конкурсанти приїжджають. Протягом 2 днів учасники захоплювали членів журі своїми концертними програмами. На сцені демонстрували свої вміння з вокального мистецтва, хореографії, цирку, інструментальної музики, розмовного жанру. Найкращі номери конкурсу учасники продемонстрували на гала-концерті. Компетентне журі професіоналів з різних сфер мистецтва називають це масштабне дійство святом. Свято наших талантів, свято майстерності, творчості художніх керівників – це свято вас, батьків, це свято нас, членів журі, і всього нашого залу, і всього нашого міста. Вітаємо вас з цим святом! Це були 3 незабутні дні. Стільки радості, стільки переживань. Батьки, педагоги, спасибі вам за таких класних, чудових, талановитих дітей. Я отримала величезне задоволення, сидячи в журі і дивлячись, і слухаючи їх. Перемог вам, щастя, злагоди, миру! Члени журі додають, дуже важко було оцінювати виступи конкурсантів, бо більшість з них продемонстрували свої таланти на високому рівні. Але з фаворитами визначитися все ж вдалося. Цьогоріч дуже вразила хореографія, дуже вразила, бо всі керівники зробили постановки досить тематичні і досить професійного рівня. Дуже мені сподобалось те, що діти зрозуміли, що їм керівники намагались донести. Все діти зрозуміли і не було порожніх поглядів. Діти були постановці, діти були в цьому соку варилися і ідеально. Кращих нагородили сертифікатами на поїздку до літнього табору відпочинку в Болгарію, дипломами лауреатів та кубками. Володарями гран-прі стали «Енерджі» з Харкова та «Квіти Поділля» з Вінниці, які отримали найвищі визнання публіки та журі. Колектив «Енерджі» виправдав свою назву, бо вразили глядачів своєю шаленою енергетикою та хореографією. Євгенія Андрюхіна, керівник студії сучасного танцю «Енерджі», зазначає, в «Зоряному Олімпі» взяли участь вперше. Готуючись до нього, не сумнівалися, що поїдуть з Полтави з перемогою. Ті номери, котрі ми привезли на цей фестиваль, це «Вулкан» та «Джокер», вони були креативні, а вони були не такі, як всі інші. Це було щось нове, феєричне. І я дуже-дуже-дуже радію від того, що члени журі це оцінили і оцінками, і своїми словами, дуже теплими. Це дуже-дуже велика нагорода за труд мій, дітей, батьків. Наступного року, кажуть переможці, також приїдуть на конкурс, аби показати глядачам нові вражаючі концертні номери.